Сам Господи душу упокой, спочила раба твоно, представлена воїна Андрія. У місті світлі, місті квітучі, місті спокою. Та нема ні скорботи, ні зіскання, всякий гріх, що чинив він. На поминальну молитву до будинку траурних подій прийшли родини, друзі, колеги, однокласники. Одна з них – Тетяна Станіславова. Каже, він дуже був класний однокласник. Він такий був дотепний. Ну, він не дуже там такий був говорливий. Ну, він як щось скаже, всі дуже сміялись. Він був дуже хороший, він був добрий, не западлістий. От. Був відкритий, щирий. Я не знала, що він пішов на війну. І я преклоняюсь перед ним за те, що він пішов на війну. І я не можу повірити, що він загинув. Ігор Чернівецький каже, знав Андрія з армійських часів. Знаю Андрія з 86-го року. Дуже плотно з ним контактували, разом служили сургучну службу, разом служили в філігерській службі. І взагалі з ним контактували багато років. Навіть, що він пішов воювати, навіть не знав. Вчора знав, я більше не можу. Андрій Ковбасюк на війну пішов на третій день від початку повномасштабного вторгнення, каже його рідна сестра Тетяна. 26 числа перша тривога. 26 числа перша тривога. Він був з онуком на площадці біля кінотеатру Шевченка. Він був з коляскою, бачив, як діти розбігаються під час тривоги. Бачив, як мами з дітками розбігались і пішов у військкомат. А 27-го він навіть мамі не сказав, ні мені. Його посадили в автобус і він поїхав. Попасне, написано при бойовому зіткненні і ракетний удар. Поховали героя на Алеї Слави, що на кладовищі у мікрорайоні Ракове. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.